Ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТР. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо, як завжди, з вами піднімати і коментувати найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. І одразу хочу сказати, про що йтиметься у цій годині. Триває форум у Давосі, економічний, всесвітній. І от сьогодні президент Петро Порошенко, виступаючи в Українському домі на форумі у Давосі, закликав інвесторів вкладати кошти в Україну. Ось чи очікувати нам інвесторів після цих закликів? І взагалі про прогнози і про результати Давоського економічного форуму поспілкуємось з нашим гостем цієї години у студії. Це Сергій Фурса, економіст. Я вас вітаю. Добре. Отже, пане Сергію, як ви гадаєте, чи прийдуть інвестори вкладати гроші в Україну після таких закликів Порошенка? Якщо б інвесторів можна було викликати закликами, то вони б давно вже приходили. Але це не спиритичний сеанс, і ми не викликаємо дух Папи Римського якогось. Тож інвестори, приймаючи рішення, вони дивляться на те, чи безпечно їм приходити в Україну. І тут ми стикаємося з ключовими речами, які, до речі, на тому самому сніданку озвучив представник МВФ. Право власності, відсутність закону, як такового, тобто судова система і правоохоронні органи. Оце найбільші дві проблеми, які насправді заважають інвесторам. Тому що коли інвестор приходить, він каже, не розповідайте мені, куди вкладати, я сам розумний, я сам знаю. Забезпечте мені безпеку. А безпека забезпечується судовою системою і відсутністю якось домагань з боку прокуратури, СБУ і так далі. Це наразі забезпечити інвесторам неможливо. Тож казати, що після таких закликів вони прийдуть, ні, вони прийдуть, коли ці проблеми будуть вирішені. От Петро Порошенко, зокрема, у цьому ж виступі сказав, що не треба чекати серпня, липня, червня, осені, рік не треба чекати. От приїжджайте саме зараз, і ви переконаєтесь в тому, що гроші вкладати можна і треба в Україну. Знову ж таки, приїздять, бачать, немає правової держави. Добре, не вкладають гроші. Тому поки, знову ж таки, це ж не так важко зробити насправді. Щоб закликати інвесторів, треба не приїхати в Давос і не сказати на сніданку перед українцями, що приходьте до нас. Треба зробити приватизацію і зробити земельну реформу, показати, що тут їх чекають. А щоб вони прийшли і з ними нічого тут не трапилось, коли вони вже почули цей заклик, то треба зробити судову реформу, принаймні в частині антикорупційного суду, так як це вимагають кредитори, і зробити, наприклад, службу фінансових розслідувань, тому що позбавить можливості у СБУшників, у прокуратури, у поліції, у всіх цих людей, які працюють тільки тим, що наживаються на бізнесі, можливості прийти до вас і сказати, давайте з нами попрацюємо. І давайте узагально про Давос, про цей економічний форум, і саме що Україна від цього відчує на собі узагально ось ці зустрічі Порошенка з Венеційської комісії. Але чому ми тоді це не спостерігали раніше, до цієї зустрічі, знову ж таки? Тому що це форма, яка вимагають кредитори, як вимагають Венеціанська комісія. Саме тому цей тиск триває. І саме тому цей тиск як з одного боку, так і з іншого. Ми пам'ятаємо, адміністрація президента на фінансовій конференції в вересні Шимків приїздив, казав, навіщо нам антикорупційні суди? Вон в Фінляндії також є корупція. Тобто вони постійно опираються ці ідеї, тому що ця ідея для них небезпечна. Тому що ця ідея становить загрозу з огляду на те, що хтось з них може опинитися у в'язниці. От знову ж таки теж стосовно прогнозів, коли цей антикорупційний суд вже запрацює або коли його ухвалять. Вчора в нашому ефірі Валерій Карпунцов, народний депутат від БПП, він сказав, що не раніше осені взагалі дійде справа до антикорупційного суду. Після вчорашніх зустрічей і от вже корупційного суду, тому що судова система України наскрізь корумпована. І коли ми створюємо якісь антикорупційні інститути, НАБУ, САП, це не працює, бо вони все рівно приходять в ці суди ж. Так? А там в судах все можна поховати навічно просто. Ми бачимо всі ці речі. І головне, ці корупціонери не бояться. У нас, от яскравий приклад, є дві вимоги МВФ наразі для того, щоб ми отримали транш. Це це збільшення ціни на газ для населення і це антикорупційний суд. Як приклад, НАБУ прийшло цього чи минулого тижня і арештувало там двох зіцпредседателів у панів Дубневичів, які що робили? Які брали газ, записували, що воно йде для населення і продавали на юридичні особи.
З цієї різниці, як то кажуть, і жили. Це стандартна схема, яку Фірташ використовував. Їх затримали, вони у в'язниці. Але вони, що потрібно для того, щоб дійсно була боротьба з корупцією? Просадити Дубневичів. Бо зрозуміло, що ці люди, вони нічого не вирішували. Але щоб посадити Дубневича, ці люди, яких затримали, мають злякатися і мають сказати, це не ми, нам наказали Дубневичі. І вони злякаються тільки тоді, коли не можна буде, щоб Дубневичі прийшли і сказали, не хвилюйся. От зараз в суд піде, там Львівський суд, він тебе під заставу випустить, потім браслет знімеш і все буде добре. От у цьому справа. Оскільки в поточних судах, яких є, умовні Дубневичі все можуть порішати, як то кажуть. І це непокоїть кредиторів, це непокоїть інвесторів, тому що судова система не працює. І тому поки у корупціонерів не... Що зараз заважає зростати більше? Відсутність інвестицій. Тільки ця одна причина? Тільки це головна причина, так. Тоді ці 3,3%, да? То як на собі це відчує звичайний українець? Я маю на увазі, жити у загально стане краще, гірше. Минулого року це перше поганий врожай через заморозки в травні. А по-друге, африканська чума, здається, свинини, і це викосило м'ясо. Проте уряд може проводити різну політику. І якщо його політика штовхає гроші в економіку в таких масштабах, це призводить до того, що гривні... Ми повернемося ще до цієї теми. Ми зараз долучаємо до нашої розмови Андрія Колодюка. Це один з організаторів Українського дому на форумі у Давосі, голова Української асоціації венчурного капіталу. Пане Андрію, вітаю вас, здравствуйте. Доброго дня. Будь ласка, розкажіть останні меседжі, останні новини від вас хочеться почути з Давосу. Чим можете поділитися з нами? Будь ласка. Ви знаєте, ми вже прямо зараз проводимо вже 15-й захід, який вже відбувався весь тиждень. І він пов'язаний якраз з інвестиціями в технологічну компанію в Україні. І якщо бачите, за мною це знаходиться Український дім, і там він повністю зараз заповнений людьми, які якраз зацікавлені інвестувати в українські технологічні компанії. І це вже 15-й захід за останній тиждень. І 47 інвесторів інвестують в українські технологічні компанії. Тому що цього року Давос перетворився в технологічну, куди ми інвестуємо, про те, що ми заробляємо гроші, вони просто хочуть до нас доєднатися. І одна із головних, скажімо так, результатів цього форуму – це є те, що у нас на наші 15 заходів зареєструвалося близько 2,5 тисяч людей. Це тільки люди, які займаються інвестиціями та технологічним сектором. І це є саме прямий результат, тому що якраз наше завдання після форуму їх привести в Україну для того, щоб показати їм можливості для співінвестицій. Пане Андрію, а які у вас особисто взагалі прогнози на інвесторів? Чи будуть вони, зокрема, після цього форуму вкладати гроші в Україну? Особливо після закликів Порошенка? Слухайте, я розумію, що ви зараз говорите про політику, але я вам скажу одну річ. Україну якраз на українському дому дуже часто порівнюють з Ізраїлем. Знаєте чому? Тому що там вже десятки років відбувається війна, а минулого року вони залучили $5 мільярдів інвестицій в технологічний сектор. І це те саме відбувається в Україні, незалежно хто буде при владі. Тому треба розділяти політику і економіку. А економіка дуже проста. Минулого року тричі виросли інвестиції в технологічні компанії. І це те, що цікавить світ. Дуже просто. Дякую вам дуже, пане Андрію. Я хочу нагадати, що Андрій Колодюк, один з організаторів Українського дому на форумі у Давосі, голова Української асоціації венчурного капіталу, був на прямому зв'язку з Давосу з нами. Дякую, пане Андрію, за оперативне включення. Пане Сергію, знову ж таки почули, що нам розповів пан Андрій. Коротко хочеться почути ваш коментар стосовно цього, і перейдемо вже далі до обговорення теми Давосу. Ну, це добре, що хтось приходить на форуми,
подивимось, хто прийде в Україну, тому що знову ж таки, коли є компанія, це дійсно може цікаво. Можливо, в нас дуже чудові програмісти, але коли ви відкриваєте компанію, до вас приходить СБУ, то на цьому все закінчується. Бо СБУ приходить і питає, де наш тут інтерес. І це не відбувається в Ізраїлі. І саме тому, коли на нашому ринку, на ринку єврооблігацій, наприклад, Україну, якщо порівнюють з якоюсь країною, то це точно не Ізраїль. Це Гана, це Пакистан. До останнього часу порівнювали з Аргентиною, але зараз Аргентина зробила стрімкий ривок, і далі ми вже не можемо бути порівняти з Аргентиною. Тому досить стримано я ставлюся до таких слів. Якщо інвестори таки прийдуть, то в які галузі, як ви гадаєте? Я думаю, що зараз цікаве, так, що дає великий ефект відразу, це, звісно, аграрний сектор, є інфраструктура, є те, що завжди буде цікаво в Україні, це сектор послуг. Тому що яка наша конкурентна перевага, насправді? Ми дешеві. Оце наша головна конкурентна перевага. І якщо дешева робоча сила вже не так цікава в світі, тому що роботизація йде і так далі, то от сфера послуг це буде завжди вигравати, це буде завжди працювати. Технології так, звісно, цікаві, але знову ж таки, коли буде історія успіхів в Україні технологічних компаній, ми зможемо про це говорити. Поки що такі історії невідомі. Давайте розглянемо позитивний прогноз. От якщо все ж таки інвестори підуть, будуть вкладатися гроші, знову ж таки, просте питання, як на собі це відчують звичайний українець? Дивіться, якщо б ми створили програму МВФ, закінчили там за кілька місяців, це можливо. То вже через рік ми дійсно не впізнали Україну. Велика приватизація, високі приходи інвесторів, що дає це? Зростання ВВП – це таке абстрактне поняття, але просто створюються нові робочі місця. Це підштовхує вгору зарплатні. Оце головне. Робітники дорожче продають свою роботу. Як результат, те, що економіка зростає, бюджет отримує більше коштів, пенсіонери отримують більше пенсії. Це все результат економічного зростання. Не можна спочатку збільшити там зарплатні і пенсії, а потім приходити там, кликати інвесторів. Спочатку приходять інвестори, вкладають гроші, дають нову якість, нову технологію. Це дуже важливо, тому що в нас продуктивність праці в Україні дуже низька. Ми звикли казати, що ми всі такі працьовиті, аж капець. Але в нас просто... І ще хотів повернутися знову ж таки до теми Давосу, а стосовно приїзд Трампа. До речі, після Білла Клінтона це другий президент, який туди приїхав. От спочатку цікаво, що це означає? Не знаю. Я не знаю. Я думаю, що це тішить его пана Трампа, тому що він любить, коли він strong, big і так далі, і так далі. І от він приїздить, і що в Британії не чекали його приїзду через протести. Тут є багато речей, але просто сидячи з Києва, казати, чому Трамп щось зробив, це неможливо. Про можливу зустріч Порошенка-Трампа. Взагалі, якщо все ж таки ця зустріч відбудеться, як ви гадаєте, які питання можуть підніматися? Таке запропонувати. Проте, подивимось. Тобто, зрозуміло, що бажання України – це отримати підтримку, чи в фінансовому вигляді, чи в вигляді. Ця вся тема вже закрита. Ми отримали три транші євробондів з гарантією Сполучених Штатів по $1 мільярд. Але зараз, якщо ми подивимося на бюджет, вже цього не 100 мільярдів на щось, це невагомо. Я кажу про речі там 1-2 мільярди доларів. Це зараз вже не на часі, це не обговорюється і це неможливо. От знаєте, що хотів ще спитати? Знову ж таки, ми спостерігаємо транші МВФ, фінансові допомоги, кредитування, всі. А врешті-решт, то ми будемо поступово зменшувати цей показник. От знову ж таки, борг цей постійно зростає, да? Але яким чином цей борг треба буде віддавати? І чи зможе, і від чого залежить те, щоб Україна могла віддавати цей борг? Дивіться, зростання боргу – це така квазі-величина, це абсолютно, знову ж таки, відносно борг не зростає зараз. Це вже кілька років. У нас був пік в 2014 році, тому що пан Янукович, утримуючи штучно гривню під 8, набрав боргів дуже-дуже багато. І зменшив резерви в 2 рази. Це призвело до кризи, перш за все. Останнім часом борг не зростає. Що забезпечує нашу платоспроможність? Наразі це програма з МВФ. В довгостроковій перспективі це економічне зростання, яке має бути результатом реформ і приходу інвесторів. Угу. Тільки так. І, тобто, ще раз, будь ласка, я, можливо, повторюсь, щоб сам зрозумів теж, стосовно цього боргу, є якась сума? $1. А віддача цього боргу буде якось з курсом
перетинатися? Тобто, чи буде це впливати? Це, подалі звісно, на гривню? впливає. Якщо ви вдало рефінансуєте борг, то це не впливає. Якщо у вас виникають проблеми з тим, де взяти гроші на цей борг, якщо для вас закриті світові ринки капіталу, В даному випадку можна боятися. боятися того, що ми випадемо з програми з Міжнародним валютним фондом. Це критично. А якщо чи може статися таке, що Україна не спроможна буде віддавати борг? Наразі казати про це недоречно. Знову ж таки, в базових сценаріях, поки ми залишаємося в програмі ВФ, казати про жоден дефолт зараз неприпустимо. Добре, дякую вам за цю відповідь. І хочеться ще узагальнені питання. У нас менше 5 хвилин лишається до кінця ефіру. Загалом про роботу Українського дому у Давосі. На вашу думку, наскільки важливо проводити такі заходи, наскільки це позитивний крок для України, її обличчя перед світом? Я думаю, що це важливо. Я не думаю, що не треба переоцінювати важливість цього. Але це плюс. Наскільки сильний це плюс? Це вже відносне поняття. Тому що, знову ж таки, на таких форумах це добра площадка, добре, коли Україна себе презентує. Але більше, я думаю, працювала б реклама на Bloomberg і на телеканалі CNBC, якщо б крутилася Грузія, колись робила ролики про те, що можна інвестувати в Україну, треба інвестувати. Добре зроблені ролики. Україна як сучасної країни – це плюс. Чи це зробить нас багатими саме по собі? Ні, не зробить. Чи крок це у правильному напрямку? Так. Все ж таки, це імідж. В першу чергу, це все імідж для України перед світом. Закон про приватизацію, яку ухвалила Верховна Рада, чи може він, знову ж таки, інвесторів, вибили слово це з голови, привлікати інвесторів? Давайте так. Жоден закон не може залучати інвесторів. Інвесторів може залучати сама приватизація. Ось приватизація – це сигнал для інвесторів. При тому у нас є, насправді, в Україні ніколи був один лише випадок приватизації. Це Криворіжсталь. Тому що всі звикли казати приватизація, 90-ті, і у людей алергія на це слово. І тому люди не підтримують приватизацію. Але те, що було в 90-ті, це не приватизація. Це схеми, це первичне накопичення капіталу, все що згодно, але це не приватизація. Там просто крали. Єдиний приклад прозорої приватизації, яка, до речі, розписана зараз вже законом, це продаж Криворіжсталі. Після продажу Криворіжсталі черга стояла тут. Всі там в АМС, в ЄБР. Приватизація – це сигнал. Дивіться, тут прозоро, чесно, можна щось купити, тут чекають інвесторів. Так само має бути приватизація і зараз. Перш за все, велика, таких як Центренерго, наприклад, об'єктів, це чудовий сигнал для інвесторів. Тому що грошей в світі дуже багато, але ці гроші бігають стаями такими. Всі в одну сторону побігли, в іншу сторону побігли. І для того, щоб вони побігли сюди, ніхто ж про Україну не знає. Так? Взагалі, давайте так, чесно. Ми десь, країна третього світу, десь в кінці географії. Для того, щоб плака корупційна. І якщо ми бажаємо боротися з корупцією, то дійсно треба проводити приватизацію. Як казав колись Каха Біндукідзе, продати все, окрім совісті. А на вашу думку, які саме зараз підприємства є найбільш бажаними для закордонних інвесторів? Це Центренерго, звісно. Треба Укрспірт продавати, бо там всіх повбивають скоро за цей спирт. Зараз, на жаль, важко оцінювати привабливість Одеського припортового заводу. Проте, в Україні 3500, здається, державних підприємств. У Франції 50. Тобто там продавати і не перепродавати. Якщо з тих, які вже на слуху, дійсно там Турбоатом і Центренерго – це найбільш цікаві об'єкти. Інші всі плюс-мінус менше, але якщо інвестори підуть, то куплять усе. Пане Сергію, дуже дякую вам за ваші коментарі, за те, що долучилися до нашого ефіру. Вже час завершувати. Сергій Фурс, економіст, був гостем цієї години у нашій студії. Одразу хочу проанонсувати, що наступним гостем цієї студії буде Катерина Одарченко, політтехнолог. З нею говоримо також найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. Зокрема, очікування від зустрічі Волкера та Суркова. Про все це більш детально вже наступної години. А за 5 хвилин в ефірі АТР «Новини Заман». Залишайтесь з нами.